Сьогодні говоримо з головою Асоціації нейрохірургів Тернопільщини Петром Гудиком. У вас 35 років стажу. Чи підраховували, скільки операцій зробили за цей час? Дуже ретельно ні. Я думаю, що це тисячі операцій. Тисячі операцій самого різного кшталту. Тому що на відміну, наприклад, від Інституту нейрохірургії, де є дуже чітка визначеність по клінікам, кожна клініка займається якимось певним видом операцій, то якраз на рівні області нам доводиться оперувати практично все. Окрім дорослих, я оперую ще і дітей, оскільки я є ще і дитячий нейрохірург за сумісництвом. І мені доводиться оперувати ще і маленьких дітей. Які останні зміни відбулися у вашій професії? Я застав той період, 35 років тому назад, коли не було навіть ще комп'ютерних томографів. Перший комп'ютерний томограф появився в Інституті нейрохірургії в Києві. Я це бачив на власні очі. І діагностика була надзвичайно складною. Тобто для того, щоб визначити, чи є пухлина, чи є гематома, доводилося пацієнтам в сидячому положенні робити спинномозкову пункцію, вводити туди повітря. Це надзвичайно така варварська процедура, тяжко переноситься пацієнтами. І тоді по зміщенню серединних структур мозку можна було визначити, чи є десь гематома зліва або справа. Це перший метод, або є пухлина. Другий метод був це такий, що пунктувалася сонна артерія, і туди вводився контраст вручну, тобто той, хто це робив, теж опромінювався. І тоді по зміщенню судин могли визначити, чи є пухлина в голові або гематома і так далі. І це був такий дуже відносний період в плані діагностики. З появою комп'ютерних сучасних томографів, магнітних резонансних томографів, ангіографів і так далі, операційної техніки, кардинально помінялася нейрохірургія і, відповідно, смертність надзвичайно знизилася. Колись раніше шуткували, що смертність в нейрохірургії 120%, 100% – це пацієнти, а 20% – це ще їхні родичі. І кабінет директора Інституту нейрохірургії, якраз його вікна виходили на патоморфологічне відділення, де кожен день когось хоронили. Уявляєте, як це тяжко було спостерігати? Надзвичайно тяжко. Але сьогодні мова йде про 0% летальності. Ну, безсумнівно, що черепно-мозкова травма – це тяжка категорія хворих, і вони там смертність, безсумнівно, більше, в залежності від ступеня важкості травми. Але в цілому смертність значно знизилася у всіх сферах нейрохірургії. У чому особливість нейрохірургії саме на Тернопільщині? На сьогоднішній день нейрохірургія Тернопільщини, зокрема, я говорю зараз про нашу лікарню, міська клінічна лікарня швидкої допомоги номер 1. Сьогодні є один із лідерів в нейрохірургії, в першу чергу по технічному забезпеченню і по кадровому забезпеченню. Кожний пацієнт з травмою, який поступає в наше відділення, йому вживляється під оболонки спеціальний датчик, який дає можливість контролювати внутрішньочерепний тиск і, відповідно, діяти по ситуації, тобто або операція, або медикаментозна корекція і так далі. Це перше. Друге, настільки точна діагностика в нас сьогодні є, що, наприклад, ОАРМ, інтраопераційний комп'ютерний томограф, сумісно з нейронавігатором, дає нам можливість надзвичайно точно вводити гвинти в хребет для його фіксації. Я вже шуткував, що настільки упростилася ця методика з появою цих апаратів, що якщо взяти любого з вулиці і сказати, знаєш, тобі треба ввести цей гвинт от так, як тут на цій картинці, то він це зробить абсолютно безпечно. Ви уявляєте, так? Кожного практично місяця у нас є нові операції. За ці майже 2 роки ми зробили близько 36 нових операцій, які, на жаль, інколи мало хто знає, як операції на аденома гіпофізу трансназальним доступом, тобто через ніс ми видаляємо пухлини головного мозку, аденома гіпофіза. Пухлини задньої черепної ямки. Це теж надзвичайно дуже складні пухлини. Це пухлини так званої базальної локалізації, пухлини основи черепа. Ми почали оперувати епілепсію. Ну, приблизно от такого плану операції ми на сьогоднішній день робимо, що ще до вчорашнього дня було абсолютно недоступним. Ці всі пацієнти направлялися в провідні клініки, зокрема в Київський інститут нейрохірургії і так далі. Зараз на сьогоднішній день ми маємо можливість таку надавати допомогу цим пацієнтам. Особливо і пацієнти із проблемами хребта. Як травма, так і дегенеративні захворювання хребта. Наприклад, та ж мікродискектомія у нас займає приблизно 40-45 хвилин. До речі, ми отримали апарат новий, який дає можливість робити трепанацію любу за 30 секунд. Уявіть собі. І майже безкровно.
Тільки 5 областей України отримало такі апарати. Я, перш за все, хочу подякувати своїм колегам, бо без них, безперечно, що цього би не було. Люба робота в нейрохірургії – це командна робота. Я надзвичайно вдячний. Це мої колишні студенти, вже зараз вже, навіть вже не молоді, не юні, це вже досвідчені доктора. Я безмежно їм вдячний, особливо в технічному плані. Моє покоління, знаєте, воно вже якось не дуже добре цим володіє, комп'ютером і так далі. Це вже справа молодого покоління. І якраз вони в цьому надзвичайно добре орієнтуються і сприяють тому, щоб ми кожний день мали якийсь новий елемент у виконанні складних операцій на головному і спинному мозку. І ще один є момент, ми надаємо допомогу військовим. Більше того, у нас зараз якраз після розмови з президентом Академії наук, моїм вчителем, академіком Віталієм Івановичем Цимбалюком, відбулася теж розмова в тому плані, щоб оперувати пацієнтів з пораненнями периферичних нервів, оскільки в інституті нейрохірургії там досить велика черга, там 3-4 місяці черга, і ми хочемо взяти частину цих пацієнтів теж на себе і робити також ці складні операції тут, в наших умовах. З чим найчастіше звертаються до вас хворі? Я думаю, що найчастіше з хребтом, тому що зараз пішла уборка урожаю, врожаю, і люди тяжко працюють з головними болями. Є й онкологія, на превеликий жаль, онкологічні проблеми. От такі речі якраз і з такими речами звертаються. Якщо говорити, наприклад, про дитячу нейрохірургію, я би дуже хотів відмітити це для наших телеглядачів, що коли я проходжу біля озера і бачу, як на величезній швидкості на оцих скутерах підлітки і молоді люди ганяють без шлемів, то мене серце стискається, тому що ми вже скільки тільки за цей місяць я оперував, скільки пацієнтів, дітей з травмами, черепно-мозковими травмами, і складними, і тяжкими, після цих поранень. Тобто, на мою думку, в цивілізованому суспільстві не може дитина сісти за скутер, який їде швидкістю 40-50 кілометрів на годину по асфальту без захисту голови, а можливо, інших частин тіла. А чи помітили ви ріст певних захворювань уже після початку повномасштабної війни? Хочу вам сказати, що на превеликий жаль всі пацієнти, які біженці, наприклад, і наші хлопці, які воювали, це всі хлопці з постстресовим синдромом. Це усі пацієнти, всі, без виключення, в тому числі цивільні, це всі пацієнти з розладами психічного здоров'я, скажімо так, тому що у них є тривожно-депресивний розлад, у них безсоння, дисомнія, у них страх. Солдати всі, буквально до того, що от в мене недавно був солдат, який зайшов і буквально плаче. Тобто у нього нервова система абсолютно розбалансована. І однозначно, що їм треба допомагати сумісно із психологами, з психіатрами, неврологами. Як думаєте, чи достатньо на кількість спеціалістів, от коли прийдуть військові з фронту, коли прийдеться їх лікувати? Я думаю, що в цьому плані важливо не кількість цих лікарів, а їхня якість. Я прихильник того, що краще менше, але краще. Тобто це мають бути висококваліфіковані спеціалісти, які можуть цим займатися і надавати таку допомогу. Я думаю, що їх на сьогоднішній день буде цілком достатньо. В одному з своїх інтерв'ю ви сказали, що всі хвороби від ліні та невігластва. Що треба робити, щоб не потрапити до вас? Дуже просто. Своїм дітям я кажу «follow me», тобто робіть так, як роблю я. Тобто не зловживайте нічим, я вже не говорю про якісь алкогольні напої або паління. Рухайтеся, робіть зарядку, пійте чистеньку воду, слідкуйте за своїми нервами і так далі. Не нервуйтеся лишній раз, якщо є на це можливість. Ну і невігластво – це то, що ми бачимо, надлишкова вага від того, що люди їдять абсолютно неправильну їжу. Над цим треба обов'язково слідкувати, бо інакше, як сказав такий Лео Бокерія, був такий грузинський є кардіохірург, що людина, яка не звертає увагу на власне здоров'я, в неї проблеми, так м'яко кажучи, елегантно, самоідентифікацію. Він не каже, що це люди, яких з інтелектом проблеми. Ну, і безсумнівно, є люди, котрі мають ендокринні розлади. Це тут зовсім ні до чого, тому що такі люди не можуть вплинути на своє здоров'я і на свою масу. Але там, де це можливо, не треба цим зловживати. Я думаю, тоді наше суспільство буде здоровіше, і ми будемо сильніше, і переможемо ворога. Є з тих людей, які от вже звертаються до лікаря в крайньому випадку. Коли вже терпіти не можу, як переконати таких, як я, що треба на ранній стадії звертатися до лікаря? І навіть не на ранній стадії, а попереджати захворюваність, тобто регулярно
звертатися? В таких випадках, коли приходять люди з такими проблемами, де вже задавнені проблеми, я багато не говорю. Я беру за руку, завожу в палату і кажу, дивіться, тут лежить такий пацієнт, який має таку саму проблему, як ви. Дивіться, як ми її вирішили. От. Але ви могли мати кращий результат, якби ви прийшли трошки раніше. От і все. Я думаю, що в будь-якому питанні своєчасно треба звертатися не тільки в плані медицини, в інших речах теж. Освіта, наприклад, теж треба своєчасно отримати інформацію розумну, яка є тепер безмежно і в книжках, і в гаджетах, і так далі. Так що це таке питання, я так вважаю. Ми говорили про розвиток нейрохірургії на Тернопільщині. А які є проблеми? Колись був такий період у мене, що я колись звинувачував когось, а зараз останній час я абсолютно нікого не звинувачую, навпаки, я вдячний за ту науку життя, яку мені надали так, ці люди. А на сьогоднішній день я вважаю, що це залежить тільки від тебе самого. А сумісно з колективом моїх колег ми ці питання вирішимо. Треба тобі якась техніка, от ми шукаємо і ви її вирішимо. Треба нові операції освоїти, от ми їздимо по закордонам і освоїмо ці операції там. Треба, ми запрошуємо сюди суміжних спеціалістів з Київського інституту нейрохірургії, які допомагають нам в освоєнні нових операцій. От так, як, наприклад, от такі проблеми я бачу на сьогоднішній день. Тобто все залежить тільки від вас самих. І від того, як вирішити цю проблему. От і все. І в мене ні до кого абсолютно претензій на сьогоднішній день немає. Дуже дякую вам за розмову. А вам нагадаю, з нами був нейрохірург Петро Гудак.